Шановні колеги, вітаю вас. Шановний Степан Іванович, перший віце-прем'єр, міністр економіки. Я уважно слухав ваш виступ і намагався зрозуміти, чим же займається Міністерство економічного розвитку і торгівлі. На чому ви зосереджуєте ваші зусилля? Чому присвячуєте свій час? Я почув від вас, що ви вважаєте великим досягненням ліквідацію книги скарг і пропозицій. Це велике реформаторське досягнення Мінекономіки і Кабміну. Більш того, у вашій офіційній заяві я побачив, що це є, ви вважаєте, це є частиною політики президента, спрямованої на створення в Україні інвестиційної Мекки. Так от я вам скажу, що це не інвестиційна Мека, а інвестиційна болота, то політику, яку ви проводите цією імітацією. Тому що ви займаєтесь підгонкою рейтингу Doing Business для того, щоб отримати черговий кредит, для того, щоб отримати чергову подачку, замість того, щоб розвивати економіку, залучати інвестиції. Я бачу, що вам навіть не цікаво те, що я кажу, але я думаю, що мільйонам українців це болить, мільйонам українців це цікаво і це дуже важливо. Я вам скажу, яка реальна ситуація. Реальна ситуація така, що Україні, щоб вирівнятися за інвестиціями з Польщею, треба залучити 200 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. При вашій політиці сьогодні країна залучає 2 мільярди інвестицій на рік. Більш того, це не реальні гроші у виробництво, а це реструктуризація боргів в основному в банківському секторі. Тому такими темпами, як сьогодні, Україні до Польщі 100 років, якщо Польща почекає на місці, через вашу політику і через політику президента, на яку ви посилаєтесь. Тому я би дуже хотів, щоб ви почули голос українських виробників, роботодавців, підприємців, бізнес-асоціацій і втілювали в життя реальні рецепти економічного розвитку. Тим більше, що вони є. 30 секунд, будь ласка. Ці рецепти є, вони напрацьовані і Федерацією роботодавців України, маніфест роботодавців, і Українською радою бізнесу, і ОСПП, і іншими поважними організаціями. Здешевлення кредитів, експортно-кредитне агентство, індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, зміна монетарної політики Нацбанку. Але ви цим не займаєтесь, ви не приділяєте цьому часу, ви займаєтесь імітацією. А Україні потрібні реальні, системні, структурні економічні реформи. Дякую.